З 25 травня повноцінно запрацює вся маршрутна мережа міста Тернополя. Тобто на маршрути вийде весь громадський транспорт, усі автобуси, усі тролейбуси. Це вже буде повноцінна робота громадського транспорту. Ми дамо можливість доїзду до дач, тому що це також теж дуже турбувало людей. Все це починаючи з 25 травня. Єдине, що це обов'язково буде проводитися при дотриманні тих карантинних вимог, які доведені головним санітарним лікарем. Це обов'язково всі, хто їдуть в громадському транспорті, повинні мати з собою маску. Також мають мати маску, рукавички, водії, кондуктори. Також будуть встановлені захисні екрани в громадському транспорті. Крім того, ми відновлюємо роботу дитячих садочків. Є дозвіл розпочати роботу з 22 травня, але ми хочемо повністю підготувати наші садочки, тобто забезпечити безпеку перебування дітей, працівників. Крім того, закупи необхідні засоби захисту для дитячих садочків – це дезрощини, це спеціальні знезаражуючі лампи. Крім того, будуть підготовлені належним чином групи,